Привіт, колега. Бусільда трошки приболів. Болезня якась інтересна. Пропадає електричество. Отак от, в сім'ї трьох електриків. Куда-то пропадає електричество в Бусіллі. Питаюся включити заживання, нічого не світиться. Ракета не стартує. Питаюся лізти до двигателя. Контакт появляється. Все тіліпаю, не можу знайти, в чому проблема. Дуже така нестандартна задача. Її треба тихенько шукати, щоб не спугнути раніше времени. У мене вже раз таке було. Кинувся їхати, а воно ніяк. Потім в боті таке. А ну дивимося. Ні, на цей раз світ включився. Ладно, підождемо, коли він пропаде. Так пройшло время, я включив зажигання і все погасло. От тепер є можливість узнати, в якому іменно місці пропало електричество. А пропало воно десь отут по проводові питання. То, що тут є, і тут є. Звісно, і там воно повинно бути. Да. А отсюда не виходить. Зараз треба акуратненько зняти кришечку, щоб його не пошевелить і понять, де ж воно там контакт поганий. А він щось наче... Да. Підплавився предохранитель. От тобі де ця хитра неісправність. А проблемка то вона онде. Предохранитель... А зверху оця от шайбочка, і от, похоже, між ними не було контакта. Відтоги тут не видно, а тут от є сліди електроерозії. А ще інтересне наблюдення, що коли отак от надіваєш, оказується, ці от клімки, вони сідають не ровно, а вони сідають на перекос. Тому сюди треба ще круглу шайбочку підмостити, для того, щоб воно сідало правильно. То, що воно може опиратися отут у пластмаску, а там не контачити. От так от. Ви знаєте, прикол. Під контрагайкою, оказується, гайки-то не розцепились. Ну там де-то що-то послабилося, і в ітогі воно ще дотягується. Це вже я його дотягнув. Ну так от. А воно, кстати, видно там зазорчик, воно там. Через те, що оця клемка не сідає в глиб пластмаси, туди треба підмостити шайбочку. А що інтересно, ось де клема на втягуючі і на генератор, там шайбочку я вже поставив. Там, видно, воно мені одразу не понравилось. Від того, там нічого ніде не горіло. От так от. Така от маленька модернізація. Казалось би, контрагаяти – це хорошо. Оказується, що не дуже хорошо. Якщо тут ще накладеться відсутствие шайб і клеми, які з легким перекосом, поганий контакт, то буде нехорошо. Опа! Світ появився, заработав. В качестві експерименту оставляю без контрагайок, подивимося, що з того діла вийде, чи буде відходити, чи не буде відходити. Отак от ми шукали странну неісправність, яка себе не проявляла. І наконець-то вона себе проявила. Після заміни акумулятора, що характерно. І після тижня простоя машини. Воно видно там щось окислялося. І почав пропадати контакт. А коли машина їздить, чи вібрація, чи ток проходить через нього, через те місце. І воно тоді не окислялося. І не іскрило, і все було хорошо. Ну, собственно, на цьому і закінчимо. Дивіться, щоб у вас були контакти там, де треба, і не було контактів там, де не треба. Два головних принципи електрика. Спасибо за увагу. З вами був дядя Коля, СУП 2101.